Добрий день, шанувальники мого каналу. Роблю сьогодні пельмені. За таким рецептом робила моя бабця, робить моя мама і роблю я так же само. Тут в мене 700 грам фаршу свинячого. Посолила, поперчила. В блендері зараз блендерю одну цибулину велику, 3 зубочки чеснока. Добавляю до фарша, ретельно перемішую і фарш залишаю на годинки 2-3. Він тоді просочиться, буде смачніший. Борошно вищого гатунку просіяне засипаю в миску, трішки підсолюю і лью 1 стакан холодної звичайної води з крана. Перемішую. Скільки має там борошна, я навіть і не знаю, ніколи не важила. Ну, десь певно кілограм. Вже як не виходить вимішувати мені, замішувати ложкою, перехожу руками. Все борошно гарно забираю до кубки. Потім перехожу на доску. Трішки припиляю. Доска в мене дерев'яна. Гарненько вимішую. Коли вже тісто не прилипає до доски і до рук, перевіряю, чи воно в мене гарненько вимісилось. Отак, коли воно стає на своє місце при натисканні, тісто повертається, тоді значно гарно вимішане. Відрізаю шматочок. Решту кладу в бік, можна його накрити, щоб не просихало. Розкачую таку качалочку. Ріжу такими шматочками однаковими. Кожен шматочок борошно, трішки, щоб воно не приліпало, бо тісто сильно не замішую, таке воно м'якеньке. І кожну вареничку розкатую. Вони получаються однакові. Роблю так кожен раз, як говорять, рука вже набита. Так мені швиденько. Тепер заліплюю пельмень, кладу фарш, защіпую і з двох сторін отак заліплюю. Получається такий пельмень. Ще раз фарш накладаю, заліплюю так гарненько і защіпую два кінця до кубки. Получається така в мене, такий пельмень. Коли вода закипіла, підсолюю, викладаю пельмені. Помішати, щоб не пристали до дна. І варю пельмені, коли вони після закипання піднімуться, 7 хвилин. Ось такі смачні пельмені получаються. Даю вершкове масло. Всім смачного. Дякую за перегляд.